після того переходимо до запитань відповідей і далі до голосування. Будь ласка, представляєте слово мені, 3 хвилини ваша. Добре, так, шановні депутати, мене звати Надія Прийдуні, ініціативна група батьків школи мистецтв. Так, все гарно сказано, ви нам даєте перспективу, але нас ніхто не запитав, чи ми хочемо цю перспективу бачити і як її хочемо бачити. Першу чергу, як ви мали організувати дві школи, хоча б зберіть колектив і спитайте, що хочемо ми, а в першу чергу, що хочуть діти. Тому що ми представляємо інтереси дітей, а діти, які вже 12-14 років, вам чітко можуть сказати, наша школа мистецтв нас як школа влаштовує. Тому що в нас є інші програми, не ті, що ви нам даєте спеціалізовані освітські. Ми підпорядковуємо це двом управлінням культури і освіти. Я так розумію, місто не готове взяти управління культури нас фінансувати. Звичайно, тому ви нам пропонуєте спеціалізовану школу. Але спеціалізована школа – це зовсім не той напрямок, який є в нас в програмах. Погодьтеся, треба спочатку хоча б тиждень до нас прийти на навчання, подивитися, як діти вчаться, які уроки інтегровані відбуваються. І тоді робити якісь висновки, робити якесь рішення. Проект рішення був не з нашими інтересами. Я вважаю, що це порушення моїх права, тому що я давала дитину саме в таку школу. Не спеціалізовану, а школу мистецтв. Розумієте? Тому що дитина цілий день вчиться. Вона вчиться не тільки одного напрямку якогось мистецтва. А 4 класи, у нас відбуваються всі 4 напрямки мистецтв. І хореографічні, і музичні, і інструмент. Тобто, а спеціалізована школа, що нам пропонує? Ще тим більше ліцей. Ну, просто, дивіться, я хочу, щоб це запропонувати обов'язково, протокол місті. Якщо ви хотіли з нами домовлятися, має спочатку бути прописано все те, що ви нам пропонуєте. Має бути хоча б вивчені програми. А тоді вже нам можна пропонувати, куди ми йдемо і як ми йдемо. По-перше, місць із наших дітей. Ми прираховуємо, нам треба 72 класи, якщо буде мистецький компонент. А є вільних 11. Так, кажуть, що залишаються нам приміщення Тернопільська область. Так? Залишають. Де це прописано? Скажіть, будь ласка, в якому проєкті написано, що Тернопільська обласна рада залишається? Тернопільської обласної ради це прописано. Не вводьте людей в оману. Прописано. Там прописано, що соціально-технічне забезпечення залишається за Тернопільською обласною радою. Тобто воно за нами не залишається. Ми йдемо полі посі 21-ю школу, якщо йде. У нас йде зараз суд, ми оскаржуємо рішення обласної ради, тому вважаю, що це питання зараз піднімати недоцільно. Дайте час його вивчити, дайте час, можливість все повністю прописати, а тоді можна виносити вже рішення на голосування. Дякую.